Продовжити справу учителя. В Івано-Франківську медики обмінювалися досвідом у сфері терапевтики на третій міжнародній науково-практичній конференції. Її традиційно раз на два роки організовує колектив медуніверситету у пам'ять про колишнього ректора, члена президії Національної академії медичних наук України Євгена Михайловича Нейка. У нього було багатогранні дослідження. Це і наші екологічні проблеми Івано-Франківської області, і патологія гірських районів, це Верховинський район, це проблеми йододефіциту, і багато-багато інших досліджень. Він був лауреатом державної премії за розробку з професором Мамчуром знаменитого препарату Орлісан. Пам'ятну конференцію не дарма присвятили саме діагностиці та лікуванню захворювань внутрішніх органів, відзначають організатори. Академік Нейко позиціонував себе як терапевт. Нині справу Євгена Михайловича продовжують його учні. Кажуть, професор вкладав у неї не лише знання і вміння, а й душу. Цього навчав і їх. Якщо людина вибрала собі професію медика, вона повинна перш за все любити людей. Любити тих людей, які мають біль, які мають проблему, частинку свого серця і душі віддавати їм. Хай це звучить пафосно, але таким Євген Михайлович сам і був. Зараз, на жаль, йде розділ на вузькі спеціальності, і доволі часто люди терапевтичних спеціальностей не розуміють іншу галузь. Тобто кардіолог, ревматолог, нефролог, гастроентеролог знають тільки свою частинку, а все інше йде до іншого спеціаліста. Справжній терапевт повинен розуміти в терапії практично все. Таким чим у нас буде Євген Михайлович, тому ми хотіли би десь трохи в нього цього перейнятися і навчитися. Терапевтичні читання зібрали фахівців із десятка міст України, а також за кордону. Зокрема, професорів із польського міста Ополі та Аквільського університету Італії. Далекі гості відзначили, на шляху обміну досвідом не повинні стояти кордони. Це необхідна річ, особливо для молодих фахівців. Я вважаю, українська медицина насамперед повинна давати шанс молодим лікарям пройти професійне стажування за кордоном, аби пізнати інші методики лікування, набратися досвіду і нових вмінь, а повернувшись додому, поділитися з ними в Україні. Упродовж конференції у вестибюлі драмтеатру власну продукцію презентували фармацевтичні компанії та медичні лабораторії України. Кожен охочий міг отримати безкоштовну консультацію фахівців. Ірина Головенко, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.